Мої вітання, шановні друзі на фабриці. Новини. Мене звати Василь Пехньо. Запрошую вас до огляду карти бойових дій станом на ранок 12 грудня. Підписуйтеся на нас, ставте вподобайки до цього відео, пишіть свої коментарі і ставайте спонсорами, тому що ми далі підбуваємо підсумки минулої доби, що відбулося на фронті з початку цього тижня. Зараз розповім. Отже, найголовніше для розуміння потрібно відчути трішечки атмосфери. Того, що там є, Авдіївка, південній околиці, е, населений пункт Первомайське село, яке вже можна сказати, роками триває 59-та роками ще ні, але рік так точно 59-та е, окрема мотопіхотна бригада. Ось що там відбувається: 25 секунд, як я кажу, із життя Авдіївки на південному її виступі, які здавалося б, ну не найбільш такі. Зони інтенсивних боїв мається на увазі. Це не степове, це не Авдіївський Коксохім, там, де є новини, там де росіяни мали просування. Це дещо інша ділянка, де таких просувань значних у окупантів не було. Але ви зверніть увагу ще раз і ще раз, переглядаючи це відео, відгорну його на сам початок. Щоб подивитися в яких умовах ну фактично 24 на 7 доводиться перебувати. Тут працюють і реактивні системи залпового вогню, і ствольні артилерійські гармати і гаубиці. Тут. Працюють і звісно, що FPV дрони, і найгірше це коли працює авіація. Я про це неодноразово розповідав. Що таке, коли 500 кілограмові бомби падають? Ну я такого не знаю. Я такого не можу цього переказати. Але я думаю, що ми маємо на жаль багато наших знайомих і родичів серед бійців, які можуть розповісти, що таке, коли в районі бодай працює авіація, і 500 сот кілограмові бомби заливають. Околиці і окопи, ось тут Первомайський на дорозі між пісками. Ну фактично з напрямку Донецького населений пункт на південь від Авдіївки. Ось ця первомайська, власне, ці всі водойми, куди так само приземлялися ворожі снаряди. Ви теж бачили їх на відео і знову ж таки я повторюся. Це не найбільш напевно, що активний на усьому авдіївському, донецькому напрямку ділянка фронту. Ось ось такі там інтенсивності бойових дій відбуваються у цей час. На усі Авдіївці. Тривають бойові зіткнення під коксохімом дуже вкрай складна. Ситуація стала за останній час. Ось це у нас коксохімічний завод Авдіївський. Тут ворог пробивається в ці груди бетону. Які утримуються нашими захисниками. Я вже говорив, що такий тижневий, фактично, що тренд помітний, є з перемиканням уваги від степового від просування якісь інші ділянки фронту, саме до Одійського Коксохіму, в тому числі і з району Веселого, з району Ставків. От сюди, з різних ділянок, по, такі, по такому напрямку, по такій дирекції, з району Веселого, тиснуть окупанти до Коксохіму. Тут складно. Та сама ситуація на промці. Тут так само тиснуть окупанти. Вичи при цьому бронетехніку, тому що дороги тут тверде покриття дозволяється робити, але більш-менш стійко Авдіївка стоїть на відміну від Мар'їнки. Тут ситуація ускладнюється. По перше, вона ускладнюється в силу просування ворога. Ось ці всі ганчір'ї, які вони висовували. Ну зараз вони з'явилися на мапі Deep State, Ви можете побачити на кілька-дві додаткові вулиці просування в окупантів на південь від Авдіївки, на точніше, не на південь від Авдіївки, а на півдні перепрошую, не Авдіївки, а Мар'їнки, звісно ж, ось тут. Відбулися зміни на карті. Ну і е, ситуація така, що на Новомихайлівко ті бронегрупи, про які раніше йшлося, е, які я вчора показував, що фактично вже в околицях Новомихайлівки була зупинена низка. Е, піхоти окупантів, там із кількома бронемашинами, так от ці просування показують те, що ситуація тут вкрай складна, направду. Ворог має резерви, має сили, він їх тут сконцентрував для того, щоб просуватися на Новомихайлівку. Насамперед, саме на це спрямування передбачається, що будуть здійснюватися атаки від окупантів. Тому з Новомихайлівкою ще. Ще далеко не завершено. Ще будемо чути звідси новини. Я не передбачаю, що вони будуть вкрай позитивними. Побачимо, звісно, як воно вийде, тому що ворог абсолютно по всьому східному фронту тисне, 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 і тисне. Те, що вчора сказав командувач сухопутних військ, генерал Полковник Сирський, це є. Чиста правда, що зараз ворог абсолютно на всіх східних точках фронту має просування. Ну, давайте про них і поговоримо. Окрім Авдіївки, окрім Мар'їнки, окрім Вогледарського, можна сказати, що напрямку на Куп'янському, на Куп'янській ділянці в районі Синківки. Про це так само до речі, вчора так ще деталізував. Більше Сирський, який відповідає за ось о, цю ділянку фронту, яка називається Хортиця. Це Купінський, Лиманський, Бахмутський напрямок. А, також командувач у Хортиця Олександр Сирський каже, що ворог з метою блокування Купінська намагається захопити силами штурмових рот населений пункт Синківка. Це який якраз я визначив і окреслив таким прямокутничком. Втім, ворог несе значні втрати за словами Сирського, у живій силі. Зв'язку із цим сюди саме в район Купінського напрямку почав перекидати додаткові штурмові підрозділи, які до цього перебували у резерві. На жаль, Росія не має часткове просування в районі від 1 травневого, навіть на мапі Діпстейт. Ці просування були відзначені. От, ми, власне, бачимо такий ну додатковий клювик, чи то як його сказати, трикутник просування відбувся. Але при цьому о, піхоту знову ж таки, те, що, в принципі, говорить сирський, візуалізую зараз на відео, піхоту у значній кількості окупанти використовують. О, і оскільки наша тактика частково можна так сказати, що в Такі певні стратегічні обороні на сході вона видозмінилася на завдання максимальних втрат окупантам. То от якраз FPV-дрони зараз відіграють важливе значення по знищенню піхоти. Учора я активно розповідав, чому важливо інколи застосування FPV-дрони навіть по одному піхотинцю російському. Ну а тут просто комбо так би мовити, застосування FPV. якраз в районі 1 я Далі покажу на мапі де саме це ураження відбулося. Отже, я нарахував до 20 один Давайте от я зроблю стоп-кадри, порахуємо: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 8, 11, 13, 16, 18, 19. так ну, Може, там ще 20-й десь е, ховається російський піхотинець. ось до 20 чоловік піхоти противника було вражено одним fpv дроном Дивимося, як це відбувалося. Вони на перепочинку собі присіли, е, і по них було спрямовано FPV дрон. Це. Від неба перемоги південно східніше першотравневого від цих підрозділів, яких зараз ну направду зараз навіть за усіма підрозділами, які мають ударні безпілотники, не стежиш, тому що ця складова розвивається вкрай і вкрай швидко. Отже, це відео по російській ворожій піхоті з допомогою дрону Камікадзе було зафіксовано. Ось у цій точці, якраз трикутнику, який показує просування окупантів в межах, які я виділив. Щоправда, це просування дається, як ми, очевидь розуміємо, бачимо і усвідомлюємо з цього відео, значними втратами для ворога. До речі, додаткові штурмові підрозділи ворог застосовує і несе значні втрати на Бахмутському напрямку, знов ж таки той же Сирський про це говорить. Він вчора взагалі такій. Розширений, скажімо так, пост е, оприлюднив щодо того, що у нас відбувається на східному напрямку в зоні відповідальності військ оперативно-стратегічного груповання військ, яке він очолює е, просування, направду на всіх фронтах Бахмуту. Це видно і на мапі Діпстейт, і зараз ми будемо з ним детальніше е, розбиратися. Отже, по перше, Діпстейт: от ми якщо прогорнемо назад, подивіться, бачите, що, що робиться. Як то кажуть, в район Богданівки з хромового на півночі і між Хромовим та Іванівським усюди ворог просувається. Отже, перший напрямок район Богданівки на Богданівку, тобто з Берхівки на Богданівку, тут ворог, на жаль, вже східніше Богданівки просувається в район і просувається вдало в район висоти 188,6, в районі вже хромового. Тобто, от в цей напрямок. Так, в цей напрямок на висоти на дорогу між Часовим Яром та Бахмутом росіяни намагаються просуватися. Є кадри, які поширює ворог, і на них видно ворожий десант. Крім цього, між Бахмутом та Іванівським ось на цій ділянці фронту теж відбулося вороже просування. Аналітики Діпстейт зазначають, що це просування було здійснене дещо раніше, але загально інтенцію, як то кажуть, загальний порив. Того, що росіяни намагаються заскочити на висоти, і вони вже фактично є частково на висотах. Втім, подальше заходження на хребет в напрямку Часового яру складає. Ну, серйозні направду серйозні загрози для утримання е, цілого бахмутського кріпрайону. району тому, що саме часів яр я неодноразово повторював, що часів яр, допоки стоїть ця висота, допоки в неї немає небезпек, допоки в ній може працювати спокійно наша артилерія, е, доти ну фактично за цей район хвилюватися особливо не потрібно. Сказати, що зараз з'являються великі загрози, то ні, але ми бачимо певне ну певне така. Тенденцію, скажімо, радше до просування росіян саме в напрямку часового яру. Часів яр це на відміну від Бахмута, це справді е, стратегічна висота на цьому на цих рубежах, тому що вона дозволяє отримувати район е, фактично непохитним та незворушним. Але знову ж таки, ну ми навіть елементарно прочитавши карту, можемо зрозуміти, е, що просування в напрямку часового яру тут на півночі е, Бахмуту створює небезпеки як для південного. Відтинку фронту, за який дуже запекло воювали влітку та восени наші захисники, тобто для кліщівки, для Андріївки, але й не лише для них це створює загрози загалом щодо подальшого просування росіян насамперед до Краматорсько-Слов'янської. Агломерації, ось по цьому трикутнику, зрештою, так само, як і до Костянтинівки. Е, тобто, якщо і далі так триватиме, якщо і далі буде просування до часового яру, є великі загрози, великі ризики для цих трьох великих значних і впливових, можна так сказати, донецьких населених пунктів. Проте зараз бути на сполох, звісно, що не варто. Е, ну ніколи не варто бити на сп... панікувати, радше бити на сполох можна, але ну, що ми можемо зробити. Якщо вся ця інформація, все, що має, стікається, звісно, до командування, і воно має вирішувати, як здійснювати оборону того чи іншого напрямку. Той же Сирський, який відповідає за цей напрямок, він каже, що зараз для штурмових дій росіяни застосовують повітряно-десантні підрозділи, тобто десантуру частини спецпризначення та 200-ту окрему мотострілецьку бригаду північного флоту на Бахмутському напрямку. Тобто там, де вони відчули цю слабину, вони продовжують нарощувати. Успіх при цьому, Сирський зазначає, що на сході втрати Росіян загиблими приблизно у вісім разів вищі за втрати Українських сил оборони сумарно за листопад ворог втратив понад 1100 одиниць військової техніки і близько 11 тисяч особового складу. Це я розумію, так на цьому напрямку, якраз в оперативно-стратегічному групованні сил Хортиця, ну тобто. Майже половину, ну трішечки не дотягує до половини від усіх втрат, по всій по всьому всьому фронту. Але ну це дуже великі цифри, велике значення втрат противника. Але те, що вони мають успіхи, мають просування, звісно, що викликає певні перестороги. Я сподіваюся, що все ж таки не бахмут. Був і залишатиметься фортеця на цьому напрямку, а саме ми будемо говорити так про часів яр, що до нього підступитися росіянам аж ніяк не вдасться. Друзі, якщо хочете отримувати аналітику по фронту, то я вас закликаю, звісно, що долучатися до свого телеграм-каналу Пехню нижнє підкреслення Ньюс. Так як бачите на екрані, шукайте у стрісті пошуку, або в описі до цього відео ви знайдете пряме посилання. Лінк на мою спільноту, авторський блог. Долучайтеся. Там поговоримо, розберемо панікувати, коли з чого, з якого приводу, і чи варто, чи ні, що робити, як розуміти і як сприймати. Тоді ми більш підготовлені, Ну і в принципі, всі ці виклики нам перестають бути страшними, коли ми щось розуміємо більше, а не просто панікуємо. Далі з бахмутського напрямку ми перемістимося. До Токмацького про нього особливо треба теж сказати два слова. А, хоча він заслуговує більш ніж як то кажуть, на два слова. А, адже я, от буквально вчора, і ще до того, минулого тижня в п'ятницю, розповідав про те, що ворог наступає на роботи і має тут на жаль успіхи. І ми це бачимо з району Новопрокопівки ну, на мефі Діпстейт, зазначений цей напрямок удару ворожих окупаційних військ. А на жаль, поки що, ситуація... Ну і друга напрямок це знову Федорівки навіть по цьому кріп району, який раніше був відвойований нашими захисниками, зараз росіяни продовжують здовж посадок, здовж хребта, висот а, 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 наступати і відвоювати втрачені позиції. На жаль, як зазначають, з цього напрямку деякі бійці а, і аналітики, підбиваючи підсумки оцінки того, що говорять бійці, ну поки що стабілізувати остаточну ситуацію на такматському напрямку не можемо. Не можуть наші захисники, ворог наразі не зупинений, тому фактично, виходячи з цього, ми робимо який висновок, що ось вся ця ділянка фронту, починаючи від. Енергодара, ну хоча на Енергодарі там в районі Васильівки мається на увазі, не такі напевно, що запекли інтенсивні бої. Але загалом уся ця східна, важко малювати так. Стрілочки, уся ця східна ділянка фронту східно-південна, південно-східна ділянка фронту залишається вкрай гарячою, і росіяни, на жаль, ну от реалізовують зараз величезний, величезний свій наступ, і мають для цього сили е, натомість. На Херсонському, знаєте, як то кажуть, не все так погано. і Хочу підтримати трішечки бойовий дух кожного. Хто дивиться цей огляд, хочу підтримати і позитивну інформацію з Херсонщини, тому що там окупанти не мають абсолютно ніякого успіху у вибуванні українських підрозділів українських морпіхів з лівобережжя Херсонщини. Отже, насамперед, ми в цьому контексті говоримо про село Кринки. На лівобережжі Херсонщини, ось у нас кринки. І що відбувається тут учора була інформація про те, що росіяни активізувалися, залучили до 10 одиниць техніки для того, щоб вибити наші підрозділи. В принципі, я про це розповідав і в попередніх оглядах про те, що вони впродовж ночі збирають такі бронетанкові групи, і от продовж дня намагаються вибивати за їх допомогою наших захисників із плацдармів. Ножки у кринках, напевно, найбільш інтенсивні такі бої тривають ось, до 10 одиниць такої бронетехніки завчора, точніше до вчора, окупанти змогли зібрати і вчора вони вирішили їх застосувати. Переважно це були бойові машини Десанту і був один танк, як повідомляється танку вдалося. Уникнути лихої долі, він швидко відпрацював і відкотився втік. А от з цих 10 одиниць бронетехніки п'ять знищено, дві втекли після того, як їх підбили. Тобто сім уражень, п'ять з яких знищено. Ну от ми деякі ураження можемо побачити. Не факт, що це вчорашні, але ми їх можемо побачити на відео. Отже, перший це підрив бойової машини десанту. Ну тут просто як то кажуть, гайки їй. І до речі, цей підрив, як я розумію, дуже схожий на цей підрив, або, в принципі, ми можемо Пропускати е, наступне відео, я покажу. От воно буде здаватися, що це з іншого ракурсу від спільноти аеронавтів, е, теж е, як палає БМД 4 бойова машина десанту Просто справа полягає у тому, що в кринках. Ну, там дуже обмежена територія, і там дуже багато різної знищеної техніки, різних вибухів, різних відео на тих самих позиціях, на тих самих фактично точках. Тому інколи деколи може здаватися, що е, відео певні ну, виголошують, проявляють певний інший ракурс. Але по факту це різні епізоди, різних знищень, е, оскільки все відбувається у тих самих точках. В тих самих точках присутні ми і в ті самі точки е, е, окупанти штурмують, атакують, і в тих самих точках дуже багато їх. Знищують, як я вчора говорив, і сьогодні повторююся. Операція кошмар для окупантів триває, але вона далеко не солодка для наших морпіхів, які тут тримають оборону. Зокрема, ось це відео зі знищенням БМД 4 М модифікованої модернізовано, точніше, в від це було відео від 35-ї окремої бригади морської піхоти, яка серед числі інших виконує тут бойові завдання. Ну а на сам на сам кінець родзинку, так би мовити, для вашого перегляду. Теж із лівобережжя Херсонщини. відео зі знищення ворожого командного пункту КСПшки в Олешках е, запікали ті. не... Благочестиві слова, які промовляють окупанти, приїхавши на які приїхали на нашу землю. Отже, як по них відпрацьовує так званий дрон Баба Яга, ті нічні коптери, нічні мисливці українські, які дуже-дуже добре випалюють ворога. Слухайте, дивіться на екран. Нас тірміт ночі за подожди. Прикінь на сантіметр сорок землю прожов. прикинь, крышу і землю нам палмамжов, що ли? Я тоже не знаю, что это такое, какие-то шарики оттуда вытащили, не шарики а какие-то круглые, блин. типа этих пятаков какие-то штучки, блин, они и горели. А мы сели блин, пожрать на, блин, вечером, как уебали по крыше, сначала взрыв, потом блин, еще один, короче, в итоге загорелись. Давайте, берегите себя, я тут в управе. Я знаю, я слышу. Ну, от ви там білі себе, а він там посидить в управі, поки тих, кого треба берегти, на них справді скидають дуже потужні снаряди. Наші захисники, друзі, такі скиди, таку, такі розбори про те, що зокрема відбувається на лівобережжі і за рахунок чого ми можемо там досягати успіхів. Хоча це дуже голосно сказати ми. Насамперед, ті бійці, які виходять на дуже небезпечні ділянки фронту на лівобережжі, повідомляю у себе на телеграм-каналі. Як долучитися, ви знаєте? В описі до цього відео є посилання на нього, або ось так нижнє підкреслення Ньюс в стрічці пошуку телеграму. Прописуйте, друкуйте, знаходьте, долучайтеся. Я вам дякую зараз за увагу. От сподіваюся, що всю складність ситуації зараз на фронті ви усвідомили, але не. Зневірюємося не критично, не трагічно а, поки що. І так і буде. Я сподіваюся зараз. Сподіватися на те, що росіяни раптом виснажаться якось там підрозділи, раптом зникнуть ось цих 400 тисяч, які є на окупованих територіях України. Це було б ну марною надією. Тому поступово ці підрозділи мають стешуватися. Так, звісно, викликає певні перестороги їхні просування, але чим більше стешування буде забезпечено силами нашої оборони за вашої зокрема підтримки, тим менше буде таких просувань. Я вам дякую, друзі, за увагу. Поставте свої вподобайки до цього відео. Щоб більша кількість людей його подивилася, почула, дізналася для себе правду і, і об'єктивну оцінку. Також підписатися на фабрику новин ставати нашими спонсорами і що ще пишіть свої коментарі. Дякую вам за увагу. Мене звати Василь Бахньо. На все добре. До нових зустрічей.